Самий-самий величезний привіт, самим найкращим. Вітаю вас на каналі і улюблена з вами, нами, з вами пром, група магазиня ТБ. Дякую за коментарі та дякую за вподобайки. Вмощуйтесь зручніше, щоб не впасти. І будемо розглядати з вами, що привезли цікаве. Полиця для взуття трьохрівнева на 6 пар взуття. 169 гривень, сіра та чорна. Так, тут я бачу нові кошики. До речі, упаковка з двох штук. Один трішки більший, а другий трішки менший всередині. Точнісінько такий самий. Коричневий і бачу чорний чи сірий в двох кольорах. І зараз подивимось з вами, скільки кошики такі коштують, яка ціна. 299. Миска для тваринок, металева з пластиковою підставкою. Ціна 129 гривень. А тут я бачу, знову привезли органайзери на три шухлядки, три рівня, і там балямкаються всередині ручки. Сюди їх треба вставити, ручки, як комодик. Кольори різні-різні, чорний, зелений, навіть є з кольоровими шухлядками. Ціна такого органайзера 100 гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого. Пакети для сміття, це такі, вже знаєте, дебелі, можна сказати, сталева міць. 5 штук на 240 літрів 80 гривень і 10 штук на 160 літрів також 80 гривень. Дивіться, яку я знайшов подушку у вигляді котика, чорний кіт. Ой, він вже скаче. Чи це жаба-шкраба? Так, ціна такої подушки котик 339. Так, бачу постіль. Давайте подивимося, що це постіль. Зроблено в Україні, отримаєте кешбек. А це постіль у нас така, під ковдра 2x2,20. Одна штука, простирадло 215x220. Одна штука і наволочки 50x70, дві штуки. Це таке гарне забарвлення, така біла. З листочками. Потім бачу я тут ось таку. Сподіваюсь, вам видно. І третя ось така. Так, комплект постільної білизни 499. Скатертина. Ой, яка гарна, дивіться, ніжна. 1,37 на 1,83 розмір. Три кольори. Ну, давайте подивимося. Ось така перша, дуже гарна, мені сподобалась. Ну, ось така клітинка персикова. Абстракція. Сіра клітинка. Якщо чесно, мені оця сама більше сподобалась. Скатертина по 95 гривень. Так, набір для переміщення меблів до 150 кілограмів. До речі, дуже зручна оця штучка. Низький опір. Так, кожен транспортний самосвіт, рівнева штанга, низький центр ваги. Коротше, дуже зручна, можна навіть самому передвинути меблі. Ціна такого засоба 229 гривень. Це набір рушників, 1,40х70 для тіла та 50х90 для обличчя. Кольори ви бачили. Ціна 369. Так, а тут у нас кошики. Зараз я відкрию, подивимось, що це за кошики такі красиві. Ціна кошика для іграшок, для білизни, для зберігання 169. Так, ось такий вигляд в кошика з двома ручками. Тут металевий каркас і ще має ось таку штучку, щоб затягуватись. Якщо можна навіть його більше наповнити, ще є таке місце, куди можна зверху наповнити і зав'язати, щоб не випадало нічого. Ну і подивимось кольори. Ну, якраз мій розмір, 41-й. Бачу, в двох кольорах привезли кросівки чоловічі. І ще чорні є, ось такі. Ціна 699.
Так, тут якісь кофти флізові. Давайте відкриємо, подивимось. Кофта флісова. Ось такі кофти в двох кольорах на застібку з кишенями. Чорна та сіра. Це кофта флізова, 100% поліестер, чоловіча. Ну, в принципі, можна і дівчатам носити. Та пулети. Капці домашні. Теж дуже багато різних кольорів. Це капці чоловічі, кімнатні. Тверда підошва. Кольори в асортименті. Зараз вони по 179 гривень зі знижкою. Це жіночі тапочки. Кімнатні тапці. Такі пухнасті. Також тверда підошва. Декілька видів. Також кольори в асортименті. Пальчики відкриті. Тут навіть такі перлинки. 189. Так, а це комплект жіночий утеплений. Давайте також відкриємо, подивимось. Так, ось така кофтина. Досить приємна до тіла. Комплект жіночий утеплений. 100% поліестер. Розмір ML та LXL. І ось такі штанята йдуть. Також утеплені. У смужку на резинці. Кольори в асортименті. Блакитні, коричневі та рожеві. Ціна 299, зараз зі знижкою 25%. Органайзер пластиковий, на три відділення, можна зберігати навіть приправи, кольори в асортименті, ціна 70 гривень. До речі, вони зручні тим, що можна оці перегородки переставляти, як вам зручніше, далі, більше, як завгодно. Овочечистка, три в одному. Ну, цей прилад ви всі знаєте, це для розм'якшення м'яса. Відкривати не будемо, точнісінько такий самий, як на малюнку. І ціна такого, зараз скажу вам, приладу, 65 гривень. Знову привезли бомбочки для ванни з сюрпризом динозаври по 60 гривень. Органайзер пластиковий для дрібничок з ручкою, закривається з двох сторін. Ціна 109 гривень. Баночки пластикові з герметичною кришкою на 250 мл. Так, 40 гривень можна використовувати для спецій. Ну, цей крем-бальзам завжди привозять 2 АТБ. Сустамін. Потім тут є живокост. Всі йдуть по 100 мл. Венотонус. Муміо. І ще ось такий капіляр. Ціна їх 30 гривень. Стрижні. Для пістолета клея. Ціна 41 гривня, 12 штук. Електричний паяльник. Ціна 129. Тут у нас ролик для чищення одягу і ще дві насадки йде в наборі. 85 гривень. До речі, можна обрати принт ролика. Наклейки тут різні. Гачки на присосках. В наборі дві штуки. Так, набір гачків 43 гривні. Олія. Оливкова, хотів сказати. Лавандова. Тут багато різних ефірних олій. Евкаліпт. Ось ідуть по 10 мл. По 40 гривень. Так, пристрій для паяння 6 метрів. Ціна 45 гривень, пристрій для паяння. Так, це мабуть для окулярів, правда? Це чохол для окулярів, можна використовувати. Ціна 35 гривень. Заколки, перлинки.
В наборі дві штуки, 25 гривень. Так, тут я ще бачу резинки. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Можна брати різні-різні. Ціна резинок 25 гривень. Так, губка двостороння, кухонна. Зверніть увагу, з однієї сторони йде ось така, а з другої така ж крябачка. Тут багато різних кольорів. Ціна 22 гривні. Привезли знову ароматичне саше. Лаванда мені подобається найбільше. Тут багато різних ароматів, фіалка. Ціна 16 гривень. Подивіться, які банки. Вони давно-давно були в АТБ. І я хочу сказати, що в мене в дитинстві, коли я був маленький, в нашій кімнаті були двері з ось таким склом. Я як згадав, мене аж мурашки по шкірі пробіглися. З бамбуковою герметичною кришкою в двох, ну, двох видах. Форми для кексів. І дивіться, вже в новорічному дизайні. Куди ви спішите? Куди ви спішите? Ще осінь нормально не пройшла, а вже Новий рік. Так, ціна таких форм для кексів 50 штук, 25 гривень. Чашка з подвійними стінками, з ручкою, 270 мл. Подивимось, як вона виглядає, дивиться, має вигляд. Ще й в двох кольорах. Так, ну що ж, до вашого огляду, да, дійсно, в двох кольорах вони йдуть. З подвійними стінками. Кожного разу щось нове та цікаве. Ціна 219 гривень. Так, це у нас салатник на 17 сантиметрів, 48 гривень. Тарілка десертна, 19 сантиметрів, 39 гривень. Каструля, зроблена в Україні з кешбеком, малюнки різні, бачу є. На 3,5 літри 359. Також привезли чайники. Ця ж сама фірма, а з такою бджолкою ще не було. Бджілка така. На 3,5 літри чайник, але без свистка. Тому коли вода буде закипати, ви будете свистіти. Бо чайник не має свистка. Це щось таке нове. Сушарка для посуду. А стацію, це дуже добре, тому що можна зняти потім, підняти її. Ось, ну ви зрозуміли, да? І вилити воду, яка лишилася із посуду. А це, мабуть, для тарілок. Бачите, так відкриваєте і складаєте ось так тарілочки. Досить зручно, гарна така штучка. Так, і як? А, це не в ту сторону, воно ж має бути ось так, мабуть. Чи я щось неправильно роблю? Як воно має бути? Ось так, мабуть. Точилка для ножів, для ножиців. Ну, відкривати не будемо, тому що запечатана, точнісінько така сама, як на картинці, на фотографії. Ціна 90 гривень. Сковорідка на 24 сантиметри, зроблена в Турції, написано. Можна використовувати під будь-які плити. Ціна 259 гривень, це вже зі знижкою. Новинка салатники на 500 мл в двох кольорах. Зараз відкриємо, подивимось. Так, ось такий вигляд у салатників, досить цікаві. Це також щось нове, квадратні. І зараз подивимось на ціну. 90 гривень. Так, це у нас органайзер для дрібничок, двохповерховий. Відкривається з двох сторін. Відкриваємо. Тут в нас ще ось таке відділення, також можна підняти. Двохповерховий, як я говорю. Так, добре, ціна такого органайзера 179 гривень. Ще є з білим вкладишем таким.
привезли картини. Зараз подивимось з вами картини. А, розмір 30 на 40. Маленький. Але ціна 149 гривень, хороша. Повідочки для тваринок. Рулетка 2,5 метри. 139. Це дуже хороша штука. Це зарядний пристрій для батарейок. Тут можна використовувати пальчикові та міні-пальчикові. Ціна 100 гривень. Так, ну книжок дуже багато і для хлопців, і для дівчат. Різних-різних, навчальних, для малих, для більших. Та навіть є National Geographic. Це і передача крута, я деколи дивлюся. І книжки дуже чудові. Дивіться, який хороший магнітний така планшетка магнітна для розвитку дітей. Абетка, букви. Це все магнітне, дуже зручно. Можна підвісити. І ціна такого 299. І багато різних лялечок LOL. Вони по 199 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. І нехай у вас все буде якнайкраще. До зустрічі в наступному відео.